Розпочали ремонт першого під'їзду тиждень тому. Зараз працівники зі шпателями у руках наносять новий шар штукатурки і ґрунтують. Знімаємо, которая отходит штукатурка, розмиваємо потолки, потім шпаклюємо зверху і білим мілом красимо. Ремонту цей під'їзд не бачив уже досить давно. Пришвидшив процес індивідуальний договір, який мешканці уклали близько року тому з керуючою компанією. Завдяки такій взаємодії та вчасній сплаті за утримання будинку тут виконали ще чимало робіт з оновлення будівлі. Тут буквально вчора провели герметизацію швів більше 100 погодних метрів. Це за заявками мешканців виконувалися роботи. Є вчасні сплати, тому є можливість на такі заявки, на поточні ремонти реагувати оперативно. В жовтні місяці тут відремонтували близько 150 квадратних метрів м'якої покрівлі, замінили. Також відбувалося оновлення мереж у підвалі будинку, замінювалися ділянки гарячого трубопроводу зношені. Ще раніше тут замінювався каналізаційний випуск. Ремонт у першому під'їзді обіцяють завершити за кілька тижнів. Мешканці другого теж звернулися до керуючої компанії «Місто для людей», аби запланували оновлення і їхнього під'їзду. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал «Зет».